І знов мітинг лепковатівських агроколеджівців біля суду, знайомі обличчя співробітників навчального закладу та ж група підтримки правого сектора. Триває процес про незаконне відчуження Держкадастром земель у агроколеджу з Харківщини і протиправну передачу цих плодючих гектарів пану Віносовському. І хоча вочевидь факт змови фермера і землевпорядників, суди продовжують приймати апеляції адвокатів-латифундиста Рейдера з Нововодолазького району. Про суть нинішнього судового розгляду голова профспілкового комітету агроколеджу Людмила Кулінич. Сьогодні ми в черговий раз зібралися тут колективом Лепковатівського аграрного коледжу на засідання апеляційного Харківського суду, де буде розглядатися справа, яку рейдери, які захопили у нас 3 роки назад 5 тисяч гектар, майже 5 тисяч гектар землі, подали на апеляцію, що на рішення Нововодолазького районного суду по скасуванню договорів оренди. Це рішення було в 2015 році винесене і було підтримано апеляційним судом, і було підтримане Вищим апеляційним судом у місті Києві. Але знайшлась така суддя Калашнік у Київському, Вищому Київському адміністративному суді, яка засумнівалася у раніше винесених рішеннях і подала на дорозглядання по цій справі суду. І сьогодні ми сподіваємося, що судді винесуть справедливе рішення і підтримають всі рішення, ті, які були винесені попередньо. Заяву Носовського Вадима Пантелеймоновича, головного управління Держгеокадастру Харківської України в Харківській області про перегляд за нововиданого обставленого рішення апеляційного суду Харківської області від 8 квітня 2016 року по цивільній справі за позовом Лепковатівського аграрного коледжу до Носовського Вадима Пантелеймоновича, головного управління Держгеокадастру Харківської області, реєстраційна служба Нововодолазького району, управління юстиції відділу Держгеокадастру України, Ботарського району, управління юстиції та відділу Держгеокадастру України, Ботарського району, Харківської області, третя особа Міністерства аграрної політики та продовольства України та Міністерства освіти і науки України і прокуратури Харківської області про скасування наказу визнання договорів оренди земельних ділянок недійсними, скасування державної реєстрації вилучених земельних ділянок з незаконного користування, виключення відносин державного земельного кадастру, залишити без задоволення. Зараз в черговий раз суд довів безпідставність вимог громадянина Осовського щодо незаконного відчуження земель навчального закладу, який він намагається всіляко собі привласнити. Я вважаю, це інстанція не остання і ще будуть і, можливо, суд першої інстанції переглядати, можливо, буде касаційний суд. Так що чекаємо.